Медична конференція, присвячена морфології, стартувала у Дніпропетровській медакадемії. Триватиме вона 2 дні. Серед сотні учасників – як фахівці з досвідом, так і молоді спеціалісти з Харкова, Івано-Франківська, Вінниці, Запоріжжя та Києва. Це вже 2-га конференція з морфології. Перша відбулася 2 роки тому. Надалі захід планують проводити кожні півроку. Морфологічні дослідження надзвичайно важливі, адже вивчають будову людського тіла і клітин і об'єднують такі науки, як анатомія, медична біологія та патологоморфологія. Работники морга, скажімо так. Ну, це ті люди, що роботу асоціюється з вскриттями, з трупами. Ну, я вам хочу сказати, сьогодні на 90-95% робота патанатома – это прижизненная диагностика. И очень часто это вынесение или приговора, или помилования для пациента. Рак – не рак, опухоль – не опухоль. Только один человек может поставить диагноз опухоли – патанатом. Деякий час ми відставали відносно обладнання, відносно технологій від європейських країн, від Сполучених Штатів Америки, Японії. Але на тепер нівелюється ця різниця, тому що обладнання досить багато і досить ефективне і сучасне в Україні вже є. Буде 5 мастер-класів до 6:30 вечора розписано. І завтра весь день всього 8 мастер-класів. Розбор клінічних випадків. От стоять мікроскопи, садяться кілька спеціалістів, демонструються всі срізи. Кожен може привезти з собою якісь клінічні випадки. Ми проведемо консиліум.